bom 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 bom. На пати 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 пати. На пати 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 пати. Как этот старик из изумрудного города проспевал песню. Можемо зробити, да. Ладно, я так не пам'ятаю. Я не хочу спати, знов не хочу спати і край. А що ти не сказав? Хочу танці? Тому що роблю бітбокс, давай, не відволікайся. Давай ще раз. Подожди. Я не хочу спати, знов не хочу спати і край. Хочу танці. Ага. Хочу танці. Серце просить паті, on the dance floor, everybody, давай. Прокидайся. Ага. Прокидайся. Хочу паті танців та напоїв у склянці міцних. Всіх, всіх. Я їх вип'ю всіх.